Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую смачне шоколадно-медове печиво. До яєць додаю дрібку солі, цукор, ванільний цукор, мед, олію, та все перемішую. Далі просію какао. Додаю борошно та розпушувач. Замішую тісто. Формую печиво. Цього разу роблю маленьке. Випікаємо 8-10 хвилин у розігріті до 180 градусів в духовці. Ось і все. Смачного!